Слава Ісусу Христу! Дорогі хресті, брати і сестри, ось минає уже 106-й тиждень Великої Кривавої, світотацької війни. Цей тиждень, мабуть, увійде в історію, в історію військового мистецтва, в історію героїчної боротьби України за свою свободу як тиждень трагедії під Авдіївкою. Світ став свідком. Злочину росіян не тільки проти України, але проти свого власного народу, проти свого власного війська. До тої міри, що один із російських кореспондентів, військових пропагандистів, коли бачив ті м'ясні штурми, бачив, як росіяни знущаються із своїх власних солдат і просто кидають їх масово на українські позиції, вчинив самогубство. Такої зневаги гідності солдата, зневаги гідності людини в умовах війни, мабуть, світ ще ніколи не бачив. Трагедія не тільки для України, мабуть, теж і для російського народу, яку злочинна рада замовчує, але світ бачить. Багато військових експертів стверджують, що така кількість втрат в одному тільки військовому. Тактичному протистоянні була би неприйнятною для жодної армії світу. Натомість для росіян, які думають осягнути політичних цілей військовими методами, людське життя навіть власного солдата не вартує нічого. Але Україна вистояла. Україна зболена, зранена, але не підкорена. Україна терпить, але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Парафія Української греко-католицької церкви в Полтаві передала сім автівок на фронт. Кошти зібрали вірні святотроїцького храму ГКЦ серед машин, пікапи, кросовери та мікроавтобуси. Військовий капелан отець Максим Кролевський зазначає, що це вдалося завдяки зусиллям не лише полтавських вірних, а й українців, вірних у ГКЦ, які проживають на різних континентах світу. Всі автомобілі цього разу будуть передані в полк зенітно-ракетних військ збройних сил України. Їх наші захисники використовуватимуть для боротьби з повітряними цілями. У Херсоні 16 осіб вперше приступили до. Айнст сповіді святого причастя історична подія відбулась на парафії святого Володимира Великого, що при монастирі Васильян вже понад рік у монастирі Деякон Пахомій Гелевчун займається катехизацією та підготовкою людей до зустрічі з живим Христом. Деокуповані Зеленодольської і Високопільської громади відвідали партнери з Франції Монсеньор Паскаль Гольніш, президент благодійного фонду Діло Сходу та Жан Мішель Куло. Їх супроводжував патріарший економ, отець Любомир Єворський і єпископ помічник Донецького екзерхату Максим Рябуха. Головною метою візиту було обговорення потенційних спільних проєктів, а також моніторинг співпраці громад та української греко-католицької церкви. У першу травеньку на Дніпропетровщині відкрили благодійну кухню при парафії Різдва Пресвятої Богородиці. Простір освятив і поблагословив владика Максим Рябуха єпископ-помічник донецького екзархату ГКЦ. Згодом єпископ завершив у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Божественну літургію. У Софійському соборі відбувся перший випуск військових капеланів Національної гвардії України. Військові капелани-випускники пройшли місячне навчання за програмою командного курсу тактичного рівня Л-1 з військовими капеланами Нацгвардії. Нагороди випускникам вручив керівник департаменту військового капеланства Патріаршої курі Української греко-католицької церкви владика Михаїл Колтон та голова синодального управління військового духовенства православної церкви України владика Іоан Єременко. Раніше в стінах національного заповідника Софія Київська вже відбулися чотири Пуски капеланів Збройних сил України, українські військові відійшли Завдіївки. Третій штурмовій бригаді довелося прориватися із блокади окупантів під час виходу Завдіївки. Частина військових потрапила в полон. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного групування військ Таврії Олександр Тарнавський у 110-й бригаді збройних сил України підтвердили, розстріл трьох полонених ще троє. На той момент вже загинули. Їх не змогли евакуювати. Бригада зв'язалася з організацією, яка домовилась з росіянами про евакуацію, подальший обмін поранених. Проте росіяни вбили всіх. Російські військові вчинили ще один розстріл українських полонених цього разу поблизу роботиного що на Запоріжжі. У десяту річницю розстрілів на Майдані в екоманічному храмі Архистратига Михаїла та українських новомучеників, що на алеї Героїв Небесної Сотні відбулася молитва за упокій душ загиблих під час революції гідності. Представники духовенства різних християнських конфесій звершили панахиду. Молитву організувала Київська трьохсвятительська духовна семінарія Української греко-католицької церкви разом з національним музеєм революції гідності Українським інститутом національної пам'яті за участі Міністерства оборони України. У Львові при гарнізонному храмі відкрили простір для дітей військових, простір сміливих. Облаштувати приміщення для занять дітей допомогли представники влади, єпархії ОГКЦ за кордоном, благодійники та меценати. Це проєкт для дітей, який включає організацію різних гуртків, творчу та інтерактивну діяльність, освятив і поблагословив простір архієпископ і митрополит Львівський владика Ігор Возняк. Цей тиждень у житті нашого народу і нашої церкви був тижнем пам'яті. І молитви. Цього тижня ми спогадували десятиліття масових розстрілів українців на Майдані в Києві в контексті події яка знана у цілому світі як Революція Гідності. Наші герої Небесної Сотні назавжди поставили високу моральну планку для влади, для суспільства. Для всіх тих, які хочуть добра і свободи, і до цієї планки, до цього еталону, тепер покоління українців будуть звіряти свої вчинки і своє життя. Цього року ми теж спогадували 10 років початку війни Росії проти України, починаючи з окупації Криму і нашого Донбасу. Ми пам'ятали. І з вдячністю згадуємо і молимося за усіх тих наших воїнів, які знані як герої АТО чи особливої військової операції, які справді захистили часом беззбройно, майже з голими руками нашу батьківщину. Ми вдячні тим героям Іловайського котла, героям. Донецького аеропорту і всім тим, які показали вершини мужності і любові до своєї батьківщини 10 років, борні яких ми цього тижня спогадували. Але особливим болем віддавало в наших серцях, відлунювало у нашому сумлінні все те, що ми згадували 24. го Лютого, в другу річницю повномасштабного вторгнення, вкотре перед очима нам повставали жахливі кадри перших бомбардувань Києва і його околиць, перших звірств Росіян над мирним населенням України і перших героїв, які, не задумуючись, віддали своє життя, щоб рятувати батьківщину. Ми згадували, ми пам'ятаємо, але ми теж і молилися, і молимося. Я хочу дуже подякувати усім тим, які долучилися до молитованого, всенародного, всесвітнього стояння в День молитви і посту за справедливий мир і перемогу України в той день, 24 лютого, відповідаючи на заклик владик нашого Синоду. Я дякую всім тим, які розпочали безперервну молитву у своїх парафіях, у своїх єпархіях. Молитва, яка не обмежується тільки одним днем чи одним моментом, але молитва як биття серця церкви, не закінчиться доти, доки Сонце миру не засяє. Над нашою батьківщиною. Я дякую усім тим, які подвигом молитви підтримують подвиг українського воїна в цих важких, непростих часах. Наша церква не тільки стоїть поруч із своїм народом, церква є народом, наша церква є невід'ємною частиною громадянського суспільства. Наша церква. Була, є і буде у гущовині події, якими живе наш народ і наше суспільство. Наша церква, наші вірні, наші священники є на передовій, щоб допомогти нашим воїнам лишитися людьми в нелюдських обставинах, коли вони бачать, як агресор е е, знецінює, вилюднює своє власне військо. Ми не хочемо, щоб ніхто використовував релігію, віру в Бога, як зброю проти людини. Наша церква є серцем, душею українського суспільства, є його матір'ю і учителькою, яка всіми своїми засобами служить для Його добра, чи то допомагаючи. В гуманітарному служінні, чи то будучи поруч в капеланському служінні там, де є потрібно, чи то звертаючись до світу від імені свого народу потужним голосом правди. Дякую усім, які чують наш голос, які підтримують Україну, які розуміють, що те, що діється сьогодні в Україні, заторкне кожного у світі. Рано чи пізно, кожного у свій час. Тому не будьте байдужими уже сьогодні. Ми дякуємо усім тим, які є поруч з нами, де б ви не були, в який спосіб ви б не підтримували Україну молитвою, вашими пожертвами, вашою співпрацею для добра українського народу, його держави. Усім вам сьогодні хочемо сказати щире спасибі. І просимо, Боже, благослови нашу Батьківщину, підтримай тих, які упадають, надихни тих, які знеохочуються, підійми тих, у кого опускаються руки, поверни надію безнадійним. Господи, ми знаємо, що Ти є з нами. Попровадь нас за собою, дорогою миру, правди і справедливості. Благослови нашу Батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!